Сьогодні ховали 15-річну школярку. Дівчинка загинула під час обстрілу бойовиками околиць Торецька. Напередодні старя залетів у двір, де і була школярка. Подробиці у репортажі Ганни Бокої. Було два приходи 120-х мін. Одна, де от зараз я стою, і друга чуть далі від мене. Околиці Торецька. Подвір'я одразу після артобстрілу. Експерти фіксують загибель 15-річної дівчини, збирають скалки від снаряда. По характерному розльоту осколків і по тому, як вижена трава, можна определити, откуда було направлення вистрілу. Виставляють компас. Ми по направленню севера і прив'язки к місцевості, де на карті буде однозначно, ми можемо определити, откуда був розльот. Уже далі не люди, а навігація визначає напрямок, звідки прилетів снаряд і хто відправив на той світ дитину. Ворог здійснив обстріл з населеного пункту Горлівка. Вот вона йде, от тут шахта, виходить. Гагаріна. І оттуда стріляють мінометчики. Бойових позицій українська армія в Торецьку не виставляла навіть на початку війни. Кажуть військові, тож версію, начебто цілили по силовиках, а потрапили по цивільних, відкидають. Українська армія не розміщує свої бойові підрозділи в населених пунктах, в районах проживання місцевого населення. Оце несе пряму загрозу їхньому життю і здоров'ю. Ми завжди розміщуємося в полях, десь трошки далі, для того, щоб можна бути маневренішим і вести бойові дії. Визнають і місцеві, опорників, у які могли би цілитися бойовики, у середмісті не бачили. Ну, здесь не ходять, по крайней мере, у нас вони не ходять здесь. Тож двічі гатити 120-м калібром в один і той самий двір за добу. Це свідомий теракт проти мирного населення, певні ЗСУ. Поширити паніку та агресію серед місцевих, що живуть в тилу української армії – це головна мета бойовиків під час обстрілу в Торецьку, кажуть військові і наголошують. Ховатися за спинами простих людей – це тактика гібридної війни Росії, але не Збройних сил України. Ганна Бокова, Ларисі Тюкола, Усенко, Спецкор, 2+2.